вітаю всіх. Вже п'яту добу наш координаційний штаб волонтерів працює на проспекті Поля 2D «Медіапростір». На сьогодні у нас є потреба в тому, щоб ми скоординували наші дії. Ми відкрили додаткові волонтерські пункти нашого штабу по всіх районах міста, де ми збираємо всі необхідні речі для життєзабезпечення наших військових. Тобто це їжа, це гігієнічні засоби, це пластикова посуда, все, що для забезпечення. Центральний наш штаб на 100% зараз приймає все, що залежить для захисту наших бійців. Це форма, берці, бронежилети, каски, амуніція, екіпіровка люба, оптика і медицина. Це аптечка номер 1 і всі ліки, які є по запиту начмедів військових частин. Тобто, ми закликаємо всіх людей дуже слідкувати за нашими оновленнями на сторінці в Фейсбуці «Координаційний штаб волонтерів». Ми кожну годину оновлюємо інформацію. Дуже багато волонтерів, які хочуть допомагати руками. Ми розуміємо, що ви не можете навіть додзвонитися зараз до нас. Просто приходьте. В нас по кожній позиції закріплений чоловік. В нас є ті, хто реєструють волонтерів, ті, хто реєструють волонтерів з машинами, які логістично нам допомагають все розвозити по містах. В нас є координатори тих, хто координує по школах все, що завозиться. Ми ведемо учет тих надходжень грошових, які йдуть на наші карткові рахунки. Я особисто веду цей учет і все підзвітність ми закуповуємо і видаємо. Велике прохання до тих, хто приходить до нас і хоче щось отримати. Ми зараз працюємо тільки по списках, по запитах, або якщо це медицина, то начмет пише і розписується, що йому це потрібно. Якщо це екіпіровка на військовій частині, ми теж просимо написати нам заявку, щоб не було хаотичного, знаєте, такого видачі непонятно кому, незрозуміло чого. Якщо ви волонтер з машиною, ви записуєтесь, і ми будемо визивати, для того, щоб не було скупчення біля штабу великої кількості машин з водіями, ми просимо, щоб ви чекали на наш дзвінок. Сьогоднішній день ми на 100% хочемо закрити потребу саме в екіпіровці військових. Нам дуже важливо, щоб вони вночі спокійно себе відчували, і щоб вони боронили наші кордони і захищали саме себе. Всі наші контактні телефони є теж в мережі Фейсбуку. Якщо ми не відповідаємо, ви можете писати в месенджери. Ми месенджери читаємо і відпрацьовуємо цю інформацію. Бронежилети, каски, амуніція, екіпіровка люба, оптика і медицина. Ми закликаємо всіх людей дуже слідкувати за нашими оновленнями на сторінці в Фейсбуці «Координаційний штаб волонтерів». Реєструють волонтерів з машинами, які логістично нам допомагають все розвозити по містах. У нас є координатори по запитах, або якщо це медицина, то начмет пише і розписується, що йому це, знаєте, такого видачі непонятно кому, незрозуміло чого. Сьогоднішній день ми на 100% хочемо закрити потребу саме в екіпіровці військових. Нам дуже важливо, щоб вони написати в месенджери. Ми месенджери читаємо і відпрацьовуємо цю інформацію.